біля пічки не сушити речі, тому що пічка може нагрітися і в вазі може загорітися домашні речі. Людмила Нагорнюк пічним опаленням користується 4 роки. Переробляли, бо там та вже стара була, теж диміло. Ну, буду розпалювати. Беру бумаги, бо я нічим так не пользуюся. Володимир Перець групкою користується 30 років. Правила пожежної безпеки при використанні пічного опалення знає. Спочатку треба, щоб палити, спочатку треба прочистити коміни, зняти сажу. Де підувало стоїть, треба поставити оксогжесті, щоб не попадав в люки. І не сушити ніяких ганчірок. 75 квадратних метрів житла опалює котлом на твердому паливі Валентина Пастернак. Починаємо розпалювати годин в 6-7 та закидаємо трошки дровенят, а зверху кидаємо сітку. І цієї сітки вистачає на годині 2-2,5 години. І так за день, якщо холодніше, раніше ми розпалюємо, то йде 2-3 сітки. Масово і дуже багато люди переходять на дрова, газ дорогий і набагато дешевше і набагато тепліше. Коли люди палять у групках, найбільше пожеж стається через їх несправність, каже інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Хмельницького районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Білик. Сьогодні було нагадано громадянам, як поводитись під час опалювального сезону, які є правила пожежної безпеки в побуті. Також ми нагадали громадянам на деякі недоліки. Перед опалювальним сезоном громадяни не очищають димоходи від сажі. Це є головною причиною пожеж. Також є одним з недоліків конструкції пічного опалення, а саме на горищах, можливо, десь елементи конструкції димохода несправному стані, і пожежа може поширитись від димохода по горищу. Минулого року через несправне пічне опалення сталося 135 пожеж, на яких загинуло 5 людей, каже Андрій Білик. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.